Допомога бійцям. Вже друге авто вручили добровольчому формуванню територіальної громади номер 8 міста Суми. Забезпечив необхідним наших захисників народний депутат Олександр Качура разом з волонтерами. Тепер позашляховик виконуватиме бойові завдання, які саме запитувала Юлія Ніч-Волода. Відтепер це авто буде допомагати нашим захисникам вільно пересуватись та швидше діставатись до місць дислокації. Волонтери за ініціативи парламентаря Олександра Качури передали пікап добровольчому формуванню «Лісовик». Допомагаємо військовим Сумщини. Це добровольці в першу чергу, тому що саме добровольці з перших днів повномасштабного вторгнення захистили наші рідні Суми. Сумщину, це північний форпост нашої країни, ну і відповідно не дали просуватися військам ворога до Києва і далі. І це прості люди, які взяли до рук зброю за покликанням серця. Ми зі своєї сторони робимо все для того, щоб вони далі могли виконувати ці завдання. Ну, цей автомобіль, це черговий автомобіль, це робота постійна. Добровольці кажуть, такому подарунку раді, адже періодично потребують оновлення технічного оснащення. Наші депутати приїхали з волонтерами, передали нам таку техніку, от, і це взагалі допоможе нам у всьому, техніки дуже мало у нас, і я думаю, це для перемоги саме такий агрегат нам потрібен. Волонтери та народний депутат підтримують добровольців батальйону «Лісовик» не вперше. Завдяки Олександру Анатолійовичу наш батальйон отримав досить такий вагомий вклад. Він зробив це, ми отримали «Старлінг», ми отримали дві машини, нарешті оця одна із них. Це для бойового розпорядження. Добровольче формування «Лісовик» стоїть на першій лінії зіткнення з ворогом. За словами командира, наші бійці на прикордонних територіях Сумщини достатньо укомплектовані, зокрема через постійну підтримку зі сторони влади та волонтерів. Юлія Ніч-Волода, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».